Ми заїхали у величезний магазин, який називається Macro Cash and Carry. І на вході нам сказали у інфоцентрі, що ми не можемо платити тут. Не можна платити нашою карткою MasterCard приватською. Зараз ми хочемо проекспериментувати, тому що в цю штуку щось не віриться. Такий величезний магазин і не можна платити карти. Отже, в магазині Макро кавуни коштують 19 бат за кілограм, а від 10 кілограм по 17 бат за кілограм. На ринку в центрі Ціангмая ми купували за 30 бат кілограм, тобто тут вже значно дешевше. Йдемо дивитися далі. Так, лайми. Лайми, одна упаковочка, ось така 10 штучок, коштує 17 бат. На ринку 10 бат коштує 4 штучки, тобто тут дешевше вже точно. Ось така упаковочка огірочків, 29 бат. На ринку я не бачила нормальних огірків такого розміру, вони там тільки якісь дуже гігантські, тому ми їх не купували. Отже, фрукти. Манго, ого, рекордсмен, 59 бат за кіло. Це досить дешево, тому що так на ринках від 65 починається. І якщо купуєш 10 кілограм манго, то 57. Я зважила один манго. 328 грамів за 19 бат. Драгон фрукт. 65 за кіло. Ну така штука десь грам 600 важить насправді. Мандарини. 58, але я купувала 45 на ринку біля нашого дому. Отже, мандарини краще купувати в магазині. Ой, вибачте, на ринку. Капуста. Капуста пекінська, 25 бат за кілограм. Цікаво, скільки тут вона важить. Ага, вагів немає, а може є. Зараз зважимо капустинку. ...428 грамів одна капустинка. Ну, це десь приблизно скільки? 6 бат виходить, мабуть, 6-7 бат. За одну штуку. На ринку я купувала таких 5 маленьких за 15 бат. Отже, капуста на ринку буде дешевша. Взагалі зелень дешевша на ринку. О, от і огірки. Огірки гіганти. 19 бат за кілограм. Ну це досить хороша ціна. Так, томати. Томати, як бачите, такі на виріст. На поспіть. Всі зелені якісь. Он їхня ціна 20 бат за кілограм. Так, і керот. Морква імпортна, 39 бат за кілограм. Це просто жах якийсь. В магазині Теско ми купували моркву за 19 бат. Тобто вдвічі дешевше. Так, і ще цибуля. Ось суп оніон. Кілограм 36 бат. Дивно. Так, картопля наша. Люба, написано, що це локал, тобто це тайландська картопля, але коштує просто сумасшедші гроші. 42 бата за кіло звичайної нашої картопельки. Так. Як бачите, тут є все, що завгодно, і зелень, і ананаси. Цікаво, скільки коштує ананас. Отже, тайландський ананас. 35 бат за кілограм, і за 5 кілограм 160 бат. Тобто вже трошки буде вам дешевше. І яблука. Просто обливається сльозами серце, коли бачиш яблука за ось такі гроші. Нагадаю вам, що 1 бат – це приблизно 80 українських копійок. Ось, а ось взагалі якийсь супер міцу епл. 150 батів за кіло. Да, яблучка тут не поїш. Отже, відправляємося дивитися на ціни інших продуктів. Що тут
ще є. Ага, а ось цибуля, будь ласка. Індійська цибуля, ось така, по 27, така по 29 за кіло. Чесник тут також не дешевенький, в принципі, як і в нас, якщо в супермаркеті купувати, 120 батів 1 кілограм чесничку. Можна взяти вже ось такий почищений. Так, і горішки, 99 бат за кіло, сирі. Фу, несмачні якісь. Ой, загубила Стаса, поки з вами говорила. Іду на пошуки. Опа, риба. Ну, тут, мабуть, Таїланду немає просто рівних. 320 бат за такі краби, за кілограм, наче мідь. Так, ну тут у нас є якісь незрозуміліші штуки, рапанчики. Ось 119 батів всього-навсього такий величезний пакет рапанів. Ну це ви знаєте, там 100 гривень, кілограм рапанів свіжих. О, салатові мідії 88. Клас, тут стільки просто всього. Аж в животі бурчить. Жаби! Просто величезні жаби, мертві валяються по 89 за кіло. Ну, жабку я ще не готова з'їсти. Устриці 1,30. Так. Ось, будь ласка, 55 бат, така рибка. 29 така, вся така свіжоморожена. Ох ти, оце кальмари. Приходиш собі так, береш черпак, набираєш кальмарів в пакет і йдеш додому готувати. 310 бат за кілограм. А це що таке? Ага, це також, мабуть, кальмари. Ні, це не кальмари. А може і кальмари, тільки якісь дуже великі. Ось. Тут тайці, значить, набирають собі все, що завгодно. Ого! Королівські величезні креветки. Ось дівчинка набирає. Hello! Клас! 300 бат такі креветки, просто неймовірних розмірів також. Це малесенькі кальмарчики. І величезні кальмари. Клас! Ну, народ, тут насправді повно просто рибки. Ось такий стейк. Незрозуміло, а, макрель написано. Макрель 68 бат. Ну, філе, звичайно. Філе лосося 238 за 270 грамів. Ну, так собі, звичайно. Не дешевенько. Мене дуже здивувало, що в Таїланді дуже дорогі яйця. Ну, як на мене, дуже дорогі. Порівняно там з Україною, з Індією, з Малайзією. От, наприклад, десяточок яєць коштує 59 батів у магазині цьому макро. Є, звичайно, там по 42, по 39 якісь маленькі, чи що з ними таке, отакі ми, мабуть, і візьмемо. За 39 батів. Але на базарі ми бачили і за 30, і за 35. Ага, от Стас знайшов ще дешевше, за 37 бат. Ось такі 10 яєць. І з ними, мабуть, ми і підемо на касу. З ними підемо на касу і запитаємо, чи можемо розрахуватися нашою картою. А тепер загадка. Як ви думаєте, що це? Це така штука, яку кожен українець їсть, можливо, щодня навіть. І так, даю вам 3 секунди на подумати. 1, 2, 3. А це...
Це свіжий чорний перець. Ось так він виглядає, коли він ще зелений. Потім він чорніє, ми його молимо і додаємо в український борщ. Що ж хочеш сказати? А ось гриби. Тут ціле царство різноманітних грибів. Я більшість навіть в житті ніколи не бачила. Ось така упаковочка 150 грам, коштує 19 бат. Якісь маленькі. А оце якісь, да, такі прикольні, величезні. Пакованчик 78 коштує. Так, а це єнокі машрумс. Єнокі машрумс ми купували і їли, і смажили у Малайзії. Дуже смачні, прикольні гриби. До речі, я читала, що вони дуже корисні. Дуже багато хорошого робить наше здоров'я. Так, отже, потім лінзгі. Якісь лінзгі гриби. Коротше, народ, тут куча-куча грибів. А ось шитаки. Шитаки, отака упаковочка 31 бат, 164 грами. Ось Стас знайшов, чим ми будемо харчуватися найближчими днями. Казанку, вони, думаєш, помісяться всі? Так. Ну давай. А де імбір? Можливо, хтось із вас знає таку чудову історію, що в'єтнамці, а тут і тайландці люблять соус із тухлої риби. Ось так він виглядає, бачите, такий він, ну, рідкий, я не знаю, як соєвий. Ось така пляшечка, якщо я не помиляюся. Коштує 90 бат. Ось такі є великі. Ми коштували цей соус одній з кафешок. Так, трошки я скоштувала, тому що було стрьомно. Але він не смердить, солений, такий досить смачний. А це все, друзі, соєві соуси. Таке величезне різноманіття. Кому соєвий соус? Клас. Так, томатна паста. Три банки, 89 бат. Така величезна банка. 169. Ось такий томатний соус, 27. А, порвався. Ми зі Стасом тут в Таїланді їмо ось таку вівсянку. Made in Australia. І тут в магазині Макро вона коштує 35 бат. А нещодавно в Теско я купувала її за 43. Тобто, скільки це? 8 бат. На одній вівсянці ми вже зекономили. Шукаємо чай. Ага, тут Макро – це такий, походу, як у нас метро в Україні. Тому що тут все тільки великими упаковками, все оптове. Ось, наприклад, величезна пачка. Ой! Чаю Ліптон. Чорного на 100 пакетиків стоїть 189 батів. В Києві він коштує не знаю, тому що такі чай ми не п'ємо, в основному якісь трав'яні любимо. Щоночний рай. Ось так виглядає згущенка. Якщо купуєш таку велику упаковку із 6 штучок, то виходить по 18 бат. А так в роздрібі купувала одна баночка по 20. Але ми тут зараз не купимо 16 чи ні. А оці симпатичні пакетики – це борошно. Борошно 34 бата за кілограм. Ну, не дешево, вам скажу. Ось. Спеціальний червоний лотос. Ось таке борошно тут. І вибір його невеликий. Всього ось кілька видів. Ну, випічку тут, здається, не вигідно робити. А це що? О, мамочки, це мазік. Ні, це якийсь крем. Крем для салату, будь ласка, 139 бат. А от і мазік. Є! 92 бата. Ось така бутилочка, 220 мл. Або купуйте поштучно, 10 бат, малесенька упаковочка така. Ось така тут справа з мазіком. Ну, звичайно, в Азії мазік не дуже популярний. І так Станіслав іде просто на злочин. Він хоче купити арахісову пасту американську за 155 бат. Що в Таїланді, що в Малайзії, з хлібом справжній трабл. Немає тут ніякого нашого солоденького смачненького хлібця.
чорного, все біле, біле, біле. Чи тут не росте ріж? Просто такі буханці білосніжні, супер, супер шкідливі. Але є, звичайно, такий елітний вівсяний хліб за 69 бат. Прямо так от дістаєш його в такій шуфляці. Що ви знаєте про мультиварки? От до Таїланді, величезні просто мультиварки на 10 літрів, щоб усю сім'ю нагодувати рисом. Ми так і нічого не купили в цьому величезному гарному магазині Макро, оскільки тут приймаються або готівка, або картки місцевих тайських банків. А наш MasterCard таки не приймають. Шкода, їдемо далі.